Ні політичним репресіям. У центрі Львова відбулася акція проти переслідувань українських патріотів і політиків. На зв'язку зі студією журналістка Олена Кордоба, яка розкаже, що там відбувається. Активісти, волонтери та депутати партії «Європейська солідарність» обласного осередку влаштували збір підписів. Аналогічна, але набагато більша акція відбувається зараз у Києві. Підписи збирають за те, аби прокуратура, правоохоронні органи України припинили переслідування чинного президента Петра Порошенка. Активісти вважають ці дії незаконними, адже зараз в умовах війни з Росією саме Росія є ворогом України, а не президент і чинний зараз депутат України Петро Порошенко. Біля намету, де працюють, де є зараз волонтери, чимало львів'ян, зібрали вже десятки підписів, акція надалі триває. Пізніше повідомлю, що відбуватиметься тут далі.